Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя, світла, музика лилась в різдвяні свята, щедрі та веселі. Хай здійснює бажання рік новий, хай вся родина наша процвітає з чудовим святом радості і мрій. Ми всі сердечно, щиро вас вітаємо. Хай в новорічну ніч постукає в ваші хати тільки добро, любов, злагода. Нехай здійсниться найбільше чудо, про яке мріють усі українці. Закінчиться війна. Yablunev is a place of hospitality, and since coming here, I've been welcomed with open arms and would like to thank you for such a kindness. Merry Christmas. Дякую за перегляд!
Нехай Господь, що став людиною, опікується кожною родиною, кожною дитиною, кожною людиною і Україною. Христос зростає! Славімо Його!